Він вправно справляється і на кухні, і в бліндажі, і з автоматом в руках. Військовий кухар Роман Гордійко поділився з Євгеном Соломіним історіями про свої будні на фронті. Зараз військовик на ротації, тож як готує страви бійцям, а потім разом відбувають ворожі атаки, послухаємо ми разом. У нас трьохразове харчування буде. Той каже, помічникова це добре. Він каже, понеділок, середа і п'ятниця. Знаєте? Ні, ну у нас трошки інакше. У нас трошки інакше. У нас три рази. І вторник, четвертий, субота. Ні, у нас три рази на день. Все є. Все, у нас м'ясне, печиво. Роман нині працює кухарем в одному з підрозділів Держприкордонслужби. У військо потрапив з початку війни. Разом з родиною жив і працював за кордоном. Проте відчував щось неладне, тож повернувся в Україну. А 24 лютого мобілізувався до війська. Родина особисто не знала, що я добровільно пішов. От родина думала, що ну просто повістку, що так як всім видають повістки, так і мені видали, що я пішов. Отак. Вони до сих пір не знають? Ні, вже знають. Ну, вже прийшов час. Злагодження та навчання разом з побратимами Роман проходив на Закарпатті та на Житомирщині. Потім рушили на схід. Ми на позиціях. О, пішов прильот. Ваня, присядь. А такі о прильоти були. Покажи, які позавчора осколки залітали. Ні, просто хочу, то не важливо. А такі вогні штуки. Донеччина вже була у вогні. Вугледарський напрямок нагадував пекло. Якщо там годину прилітало там 3-4 рази, знаєте, ну це вроді спокійно. А вже потім там просто та ж ти руку не міг висунути з окопа, бо там, якщо висунув руку, рахуйте, лишаєшся без руки. Окупанти штурмували позиції оборонців по кілька разів на день. Обстріли припиняли лише, коли перезаряджали зброю. Не дають спокійно. Ух ти. Добре, все. Все буде добре. Кілька місяців безрезультатних штурмів і окупантів відкинули. Роман у цей час випадково повернувся до своєї давньої професії, став кухарем, але тепер уже військовим. Готуємо сніданок. На війні кухарям доводиться готувати, не випускаючи з рук автомат, бо росіяни – вороги підступні. У нас сьогодні прилетіло 48 і 18, так? Так. Чудово було. З нас там зробили решето. Машини всі постраждали. Дякувати Богу, звільнився добре. На війні, проте, були і світлі миті. В перервах між боями. Ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Нині бойовий кухар на ротації продовжує готувати та годувати прикордонників одного з підрозділів та будь-якої миті готовий знову взяти зброю до рук. Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.